Служба безпеки України продовжує викривати випадки поширення в інтернеті відео ракетних ударів РФ. Цього разу наслідки ворожого обстрілу об'єкту енергетичної інфраструктури Черкащини оприлюднили двоє мешканців регіону. Ранковий приліт понеділка вони зняли на відео та активно розсилали через месенджери своїм друзям та знайомим. Під час проведених заходів співробітники спецслужби з'ясували, що особи не є коригувальниками. Після відповідних бесід вони визнали неправомірність своїх дій та усвідомили, що відео влучань можуть бути використані РФ для нанесення повторних ударів. Служба безпеки України вчергове наголошує про заборону проведення зйомки, фотофіксації та оприлюднення відео наслідків влучань ворожих ракет. Адже такі дії можуть кваліфікуватися як коригування вогню та сприяння країні-агресору, що є злочином і карається законом. Услышав взриви. Пізніше побачив клуби диму, який зняв на свій телефон і розпространив через месенджер в Вайбері своїм друзям шестерим, с которым я вместе работаю. И своими действиями я мог скоординировать позиции военным РФ. Я признаю это и очень о чем я сожалею. Я передала смс-сообщение через социальные сети своей родной тете о прилетах в городе, чем очень сильно навредила. И могла поспособствовать дальнейшей информации, передаче дальнейшей информации для страны-агрессора.